Золота липа – житло для молоді та військовослужбовців. Минулого тижня у міській раді за участю начальника управління архітектури, містобудування та інфраструктурних проєктів Львівської обласної державної адміністрації Володимира Лавріна, начальника відділу реалізації житлових програм обласної державної адміністрації Дмитра Харечка, голови Львівського регіонального управління Державного фонду сприяння молодіжного житлового будівництва Світлани Наумової та координатора будівництва котежного містечка «Золота липа» в місті Золочеві Ярослава Токара відбулася завершальна нарада перед початком реалізації пілотного проєкту в рамках національної програми «Доступне житло». Будівництво котеджів за проєктами, що відповідають європейським вимогам теплозбереження та комфортності, передбачено у новому генплані Золочева. Будинки розташовані на південному схилі мальовничої зони в оточенні парку із стадіоном та ігровими дитячими майданчиками. Забудовникам за умови програми надаватимуться 3% кредити на 15-20 років або одноразова безповоротна 30% фінансова допомога від вартості будови. Кожний власник новобудови отримує безкоштовно земельну ділянку. Містечко забезпечене усіма комунікаціями: водогін, каналізація, електро- та газопостачання. На вибір сім'ї – проекти від 90 до 150 квадратних метрів, економ-варіанти у спарених будинках. Пропонуються також проекти за сучасною каркасною технологією будівництва, що на 20% дешевші, та зводяться у термін до 3 місяців. Майбутнім власникам надається також можливість зводити житло власними силами у складі будівельної бригади. Презентація пілотного проекту відбудеться у учбовому центрі Національної гвардії України, одному з двох нашій державі. Тут на черзі перебуває майже 200 офіцерів та контрактників. Із збільшенням кількості чисельного складу Нацгвардії ця черга зростатиме. Додаткову інформацію можна отримати за телефоном 097-213-9731 або у міській раді Золочева. Золочів.нет